Через сильний вітер, мокрий сніг, в ніч на 26 листопада на Тернопільщині без світла залишилося 266 населених пунктів. Найбільше постраждала південна і східна частини області – Борщівський, Заліщицький, Гусятинський, Підволочиський райони. Сьогодні вранці знеструмленими залишалися близько 200 населених пунктів. Тернопільські енергетики працюють в посиленому режимі. Задіяно 111 бригад, 480 чоловік і 152 одиниці техніки. Люди виїхали, значить, проводять обходи і ліквідацію пошкоджень. Ну, основна частина, основна маса, я думаю, до кінця дня буде відновлено електропостачання. Енергетики нагадують, будь-який обірваний провід слід вважати таким, що є під напругою, тому терміново слід повідомити про це аварійну Тернопільобленерго. Поки не приїде бригада, в жодному разі не можна наближатися до місця пошкодження ближче, як на 8 метрів, застерігають енергетики. Зразу повідомити по телефону район електричних мереж, а телефони написані на кожній трансформаторній підстанції, не наближатися, зразу виставити охорону, щоб попередити, як хтось буде йти, щоб не наближався туди. І, як кажуть, діяти дуже осторожно, тому що це є загроза не тільки для здоров'я, а для життя. Також не слід кидати дроти на проводи повітряних ліній електропередач, не підійматися на опори. А право відновлення електропостачання мають виключно бригади аварійних служб.